Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії Ігор Фріс, народний депутат України. Вітаю. Доброго дня. 84-й виборчий округ, підкомітет з питань організації діяльності органів юстиції. Я вже так повну назву даю, щоб наші глядачі пам'ятали, що… Якщо буде повно, то буде ще органи виконання покарань та пробації. Ага, зрозуміло. Дякую. Тобто, ну, все, що стосується юстиції, органів таких, цієї сфери діяльності. Пане Ігоре, ну, очевидно, що ви десь маєте зараз якісь такі невеличкі, це не канікули, але робота на округах. Ні, і зараз робота в комітетах у нас. В комітетах. Так. Окей. Тоді в мене питання є до вас. Ну, пройшов якийсь час, коли ми з вами вже не зустрічалися, там десь буквально, ну, можливо, місяць. За цей час було доволі багато і прийнято законопроєктів, і десь були якісь такі, які висловлювали в соціальних мережах протест проти вашого голосування. Хотілося б поговорити саме про такі законопроекти, як земельний закон, так? Знаємо, що ви не голосували за цей, утрималися. Не голосував. Жовте. Ні, не голосував. Просто не голосували. От про ці речі, які десь в якійсь мірі піднімають громадськість, давайте поговоримо. Тому що для мене важливо, що? Щоб розібратися в деталях. Бо, можливо, ми не настільки юридично підковані, щоб можна було там обговорювати будь-яке рішення, чи будь-яку думку, чи будь-яку позицію людини. Але якщо більш детальніше про це поговорити, то очевидно, що буде щось зрозуміло. Беремо закон про землю. Чому саме не голосувався? Дивіться. Якщо проаналізувати взагалі всю структурність і періодичність відповідних ідей і змін до земельного законодавства, то вона в нас полягала в наступному. У нас був прийнятий земельний кодекс, який дозволяв обіг певних земель певного цільового призначення, і щороку ми продовжували заборону і обмеження на вільне розпорядження землями сільськогосподарського призначення. Фермерського, сільськогосподарського, виділено в місцевості, виділених земельних часток паїв на місцевості. Тобто це був ще колгоспи, великі землі, СГ призначення. Тобто ті землі, якими, в принципі, славітна наша держава. Чому це відбувалося? Це відбувалося виключно з єдиною метою, щоб була проведена земельно-кадастрова інвентаризація в кінцевому, щоб ми визначилися, які землі належать державі, які землі належать комунальні власності, які землі належать людям. Тобто це є величезна кількість паїв, які частково оформлені, частково не оформлені. Десь є в оренді, десь є в… Вони спочатку повинні бути оформлені, а після того вже має бути розпорядження в оренду, продати і так далі, тому подібне. І кожний рік у нас були перехідні положення земельного законодавства, земельного кодексу, і ми відтерміновували з певних підстав, викладаючи це з певними зобов'язаннями, коли ж ми цей ринок запустимо. Міжнародні інституції завжди казали, що Україна, яка багата такими землями і не надає право вільного розпорядження землею, яка нічим не відрізняється від іншого права власності чи об'єктів права власності, не може розвиватися достойно і нормально в європейському співтоваристві, поки ми цей ринок не відкриємо. І, в принципі, я абсолютно погоджуюся, цей ринок потрібний, цей ринок має, в принципі, шанс трошки не сильно спочатку, а потім може краще все ж таки покращити інвестиційну привабливість держави і надати поштовх якимось додатковим економічним правовідносинам. Але є певні нюанси. Коли був поданий перший законопроект, їх було подано 10, якщо ми згадаємо, і всі вони не мали успіху в підтримці і народних депутатів, і суспільства, і громадянського суспільства, і власників, до речі, цих земельних ділянок. Але останній законопроект, який пішов на перше читання, за який Рада проголосувала, я не голосував і в першому читанні цей законопроект, хоча більшість моїх колег, в тому числі тих, яких, скажімо так, певні скажімо, стейкхолдери або певні сили відносять до так званої лапка групи Коломойського в Раді, вони голосували за цей законопроект. У мене є абсолютно твереза і абсолютно аргументована позиція, чому я не голосував за нього. Вони проголосували за. Він був прийнятий в першому читанні, і ми подали порядка 32 правок до вказаного законопроекту. Як і більшість з 4, як всі 4 тисячі правок до законопроекту, вони були відхилені комітетом. Комітет нам структуризував ці зміни по певних, скажімо так, напрямках. І вони всі голосувалися в Раді. Ті, які не були прийняті. 4 тисячі правок, ми сиділи 2,5 місяця, чи більше навіть, і голосували ці правки. І в день, безпосередньо, коли цей закон
повинен був голосуватися, коли прийшли всі правки, вона була комітетовська норма, абсолютно інший законопроект. 10 нових правок від комітету, які повністю змінили в цілому весь законопроект. Позитивно змінили, набагато краще. Тобто, якщо б він зайшов в першому читанні в такому форматі, і ми трошки його підправили вже до другого читання, то він, я впевнений, мій би голос був однозначно за. Але існують певні зауваження до цього законопроекту, і вони, на мою думку, унеможливлюють його нормальну роботу і не забезпечують дотримання тих основних засад права власності і свобод громадян, які, в принципі, повинна наша держава їм гарантувати. Значить, перший момент – це той, що ми сказали, що суб'єктом права власності на землю, тобто власником землі, не можуть бути іноземні особи. Але сказали одночасно, що цими особами можуть бути банки. І не обмежили право банки. Власників цих банків. Так. Звісно, що це можуть бути іноземні банки. Ми обмежили, що це право власності вони повинні реалізувати. Тобто цю землю, яку які вони набудуть в порядку звернення-стягнення. Звернення-стягнення – це коли, наприклад, земля передана в заставу, і банк у разі невиконання цих зобов'язань цю землю забирає. Так от з того моменту, коли він її забере, закон передбачив, що вони протягом 2 років повинні цю землю реалізувати. Але кому не передбачив? Не питання кому. Питання кому – це далі є суб'єкти. Питання, хто буде контролювати. Це якщо вони не продадуть. Цього в законі ані слова. Тобто банк може бути власником, банки можуть стати великими монополістами землі в кінцевому, і потім ніщо їм не буде заважати цю землю не реалізовувати відповідно до законодавства, і штрафи до них ми ніяких не застосовуємо. Це перший дуже вузький момент, з яким я не погоджуюсь. Не дивлячись на те, що їхня діяльність спрямована виключно не пов'язана абсолютно з управлінням земельними ділянками, отримання з них якогось там обсередкованого доходу. Це перший момент. Другий, але дуже... зразу ж таки давайте по цьому першому моменту. Пане Ігорю, чи є взагалі можливість повернути щось назад, зробити якийсь доопрацювання? Давайте це в кінці. Добре. Це в кінці я поясню. Значить, другий момент – це так зване переважне право. Переважне право на купівлю земельної ділянки. Законом передбачено, що продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення, оцим, що прийнятий, відбувається з дотриманням переважного права. А взагалі навіщо таке Поясню. Я зараз поясню. З переважного права. Крапка. Переважного права кого? Не зазначено. Переважного права в який спосіб повинно бути реалізовано? Не зазначено. Це просто забули. Швидко подавали цей закон і забули про це прописати. Слово, тобто ідея в першому читанні... Або можливо викинути це слово? Тому що дивіться, я вам поясню, воно потрібне. Воно потрібне, це переважне право. Значить, в законі було передбачено в першій редакції, що переважне право орендаря. Тобто якщо орендар орендує земельну ділянку. Декілька років. Він вклав в неї певні інвестиції, він зробив меліорацію, він зробив покращення землі. Він би мав перше право купити. І я в своїх правках подавав, так він. Але якщо він проти, нехай другим переважним правом може скористатися об'єднана територіальна громада, на якій ця земля знаходиться. Ну, знову ж таки, прописати чітко ці права. І я так? ці правки в правках прописав. І яким чином воно здійснюється? Тому що у нас зараз на сьогоднішній день переважне право в цивільному законодавстві є тільки в одному моменті. Переважне право купівлі частки у праві власності. У вас одна друга і в мене одна друга. От я свою одну другу не можу продати на сторону, тому що я а маю хочу. Запропонувати вам купити так. першому. Так і тут мало бути. І технологія повинна цього переважного права бути прямо зазначена в земельному законі. В більшості випадків у нас у законодавстві немає оцієї технології. В більшості випадків. Тут нема процедури, ми про неї забули і ми її не застосували. І ми порушуємо переважне право. Дивіться, закон, якщо бути вже таким дуже прискіпливим, яким є нотаріуси наші в державі, то взагалі реалізувати цей закон в цій редакції буде неможливо. Якщо ми напишемо, що продаж земельних ділянок відбувається з дотриманням переважного права і крапка, коли ви прийдете до нотаріуса, він скаже, а переважне право ви... В чому полягає? Полягає, чи ви запропонували, чи... А от технології нема. І реалізувати це не може. Це не буде безспірності оформлення. Ніхто цього, повірте мені, не побачив в законі. І коли я це колегам показав, вони схопилися за голову. Вони не знають, що тепер з цим робити, повірте. Вони просто стали, рот відкрили, не знають, як навіть якщо буде закон. Судовий позов, то очевидно, що да, ніхто не оформить договір, Андрій. Договір ніхто не оформить, тому що перший нотаріус задасть питання. А ви використали переважне право? А яке переважне право? А хто має переважне право? Закон про це забув сказати. Тепер є й інші безліч моментів, про які можна говорити. Значить, виникає колізія в іншому. Ви задали питання, чи можна поправити. Я підготував зміни до
закону зміни до земельного кодексу. Тому що 119-та, мені здається, стаття Регламенту Верховної Ради говорить про те, що якщо приймаються закони про внесення змін до законів, то зміни ми можемо потім, коли вони прийняті, приймати в ті основні закони, а не в закон про внесення змін. Тобто, якщо в нас був закон про внесення змін до Земельного кодексу, так, то ми можемо внести зміни не в закон про внесення змін до Земельного кодексу, а в Земельний кодекс. Угу. Але зміни, про які ми говоримо, набудуть чинності 1 липня 2021 року. Тобто через рік. І ми не можемо в них поки що внести зміни. Розумієте, це юридична така казуїстика, але, на жаль, якщо ми подамо зараз ці зміни, нам просто їх відфутболять, бо нема в що вносити зміни. Якщо зайти на сайт Верховної Ради в нормативну базу і зайти на Земельний кодекс, подивитися, що зараз пишеться в Земельному кодексі, оці останні зміни, вони не відображені. Тому в що вносити зміни, якщо в законі ще вони не відображені? Ну, тобто в нас величезний шмат проблем законодавчих. Величезний шмат проблем. Ми знаємо, як його правильно робити, але ще би до нас хтось прислуховувався. Тобто ми маємо ще інший момент, що наші колеги з БЮТу, вони звернулися до Конституційного суду з конституційним поданням про визнання цього закону про внесення змін до Земельного кодексу неконституційним. І ми можемо дійти до 1 липня 2021 року в тому стані, що цей закон буде скасовано, нам придеться приймати якийсь новий. Тобто рішення Конституційного суду може бути негативним. А можливо, тоді і в 1 липня зі всіми змінами, доповненнями прийняти нормальний закон? Знаєте, ніхто ж не проти прийняти закон. Треба прийняти той закон, який буде працювати і буде на користь державі і людям. І на багато років вперед. Звісно. Добре, ваша позиція щодо антибанківського закону? Ну, гарно ви сказали, так як я говорю, антибанківського, а не... Антиколомойського, ні. Ну, якось воно не звучить, Я вам розкажу маленьку таку пльотку про антиколомойський закон. Я був учасником, мене запросили на засідання комітету з питань податкової та митної політики, який був в предметі розгляду якого був вказаний законопроект, і наш колега Дмитро Чорний подав одну з правок стосовно того, щоб внести зміни в назву закону, назвати його антиколомойський закон, і всі члени комітету проголосували проти цього. Вони не підтримали цю думку. Тому, якщо бути відвертим, по цьому законопроекту я взагалі голосував не так, як вирішила фракція. Я більшості, скажімо так, там до законопроектів не маю особливу думку, як правило, і вона витворюється в тих голосуваннях, які за моєю участю відбуваються. Але законопроект іменно антибанківський, навіть враховуючи те, що я був учасником цієї зустрічі в комітеті митної політики, податкової та митної політики, незважаючи на те, що мені вдалося з законопроекту придбати дуже важливий момент, я довів Національному банку України, Фонду гарантування вкладів, Світовому банку і Міжнародному валютному фонду, я довів про те, що зміни в 334 статтю Цивільного кодексу, які встановлювали відповідно до законопроекту особливий порядок набуття права власності фондом гарантування вкладів, і вони погодились зі мною, що це треба виключити з закону, і вони виключили цю норму. Це був невеличезний успіх, про що говорили всі члени комітету, що такого ще не відбувалося, що я довів свою правоту, і вони погодились це виключити, але принаймні інші 11 порушень Конституції України, які абсолютно не направлені на Коломойського. Якщо відверто говорити про стосовно повернення банків колишнім власникам, це два абзаци. Це два абзаци, якщо би був прийнятий окремий закон на два абзаца, повірте мені, це була б більшість в Верховній Раді, проблем жодних не виникло. Але цей закон абсолютно не направлений на захист тих чи інших інтересів власників колишніх банків, або навпаки, не на захист тих інтересів. Цей закон порушує 11 основних статей Конституції стосовно підвідомості, взагалі можливості розгляду судами будь-яких спорів в державі, стосовно права власності, стосовно зворотньої сили нормативно-правової норми в часі, в просторі та по колу осіб. Тобто там безліч нюансів, які порушують основні засади Конституції. І саме цікаве, що в день, коли цей законопроект був винесений в Верховну Раду, з'явилося на сайті висновок Головного юридичного управління Верховної Ради, де це все було зазначено.
Тобто треба було тільки ознайомитися і прийняти нормальне рішення. Абсолютно вірно. Я голосував принципово проти цього законопроекту. Я сказав, що якщо будуть збирати підписи до Конституційного суду стосовно визнання неконституційності, мій підпис буде одним з перших або 20-ці, 30-ці, але я однозначно його підпишу, цей законопроект, це звернення, депутатське звернення, конституційне подання про визнання антиконституційним цього законопроекту. Тобто варто сказати, що Андрій, ми не можемо приймати закони, які порушують Конституцію і порушують право власності. Якщо ми говоримо, що право власності у нас є безспірним і непорушним, то ми не можемо прийняти такі закони. Хто би не казав, МВФ, дефолт, завтра скажуть, що розстрілювати когось будуть, якщо ми будемо порушувати. Ми не маємо права порушувати основний закон. З цим ми прийшли, і чим ми будемо від них відрізнятися? Тоді скажіть, якщо ми будемо це порушувати. Який вихід в цій ситуації? От що який законодавчий акт треба прийняти, щоб врегулювати ці взаємовідносини і дійсно, щоб право власності в Україні було непорушним? Не приймати законів, які порушують право власності. Однозначно. Ми не можемо аргументувати будь-яке порушення Конституції і права власності будь-якими підставами. Що це буде дефолт, що інакше країна не вилізе, що у нас зараз коронакриза або ще щось. Ми не можемо аргументувати жодним. Дивіться, в Америці скільки є правок до Конституції? Невелика кількість, дуже маленька. Вони за останніх там 10 років можливо, прийняли одну-дві поправки. А в нас ми постійно намагаємося щось комусь доказати. Це поправки, які в ході розвитку країни необхідні. Просто дивіться, я абсолютно впевнений, що ми не можемо забирати банк. Так само, як я не можу забрати ваші окуляри, бо вони вам належать. Різниці немає. Якщо у нас є процедура, то її треба дотримуватися. Ще одне питання, яке десь так гуляє в соціальних мережах, я не можу його не задати. Знову ж таки, питання по міністру Авакову. Ваша сьогодні, певно, прочитали мій допис в соціальних мережах. І ваш допис, зокрема, про зашквари і так далі. Цікава тема і, очевидно, варто її десь розповісти нашим глядачам. По міністру Авакову. Значить, два рази я голосував, в тому числі і за міністра Авакова, тому що у нас не було персоніфікованого голосування за того чи іншого міністра в складі уряду. Ми голосували пакетне голосування за прем'єр-міністра і за уряд, який був представлений, і були певні кандидатури подані тою чи іншою особою, яка мала право на подання відповідних міністрів на відповідні посади. Стосовно безпосередньо самого Арсена Борисовича Авакова. Я не можу вам впевнено сказати, що він не на своєму місці. Кажу відверто, як є. Можливо, сама структура Міністерства внутрішніх справ, як і більшість структур в нашій державі, потребує реформування. Але те, що локально, в один момент, коли починають збивати Авакова. Це починаються відбуватися і інші такі гарячі якісь моменти, які використовуються цими ж силами, які одночасно починають збивати Авакова. В мене просто в голові це складається в якусь таку мозаїку або картинку. Звісно, система потребує реформи. Звісно, можливо, Авакову треба піти. Але просто піти, на моє переконання, не вихід. Ми повинні запропонувати суспільству альтернативу. Це, до речі, зараз йдуть мови і про Шмигаля, що, можливо, піти треба йому. Я думав, про Шмигаль піде міністром МВС, ви так сказали. Я маю на увазі, що ми говоримо, що має піти Аваков, окей, дайте хто замість нього. На сьогоднішній день хто зможе організувати роботу величезної кількості правоохоронців, величезної кількості людей, які працюють в Національній поліції, величезної кількості органів дізнання та слідства. Тобто нам необхідно надати можливість сформувати думку про людину, яка зможе його замінити. Незамінимих однозначно немає. Але якщо він є, подайте кандидатуру. Вони кажуть, у нас, скажімо, «Голос» виступає, колеги з «Голосу» кажуть, «Долой Авакова». Тобто Аваков має піти. А що далі? Так. Я кажу, є наша коліжанка там, Олександра Устінова. Я кажу, Саш, а запропонуй, хто інший? А іншого ніхто не пропонує. Ви влада, ви пропонуйте.
Ну, тобто стоїть питання, що не факт, що ми повинні запропонувати просто, ми повинні оцінити роботу раз. Є певні виклики, як викликами ця система з викликами цими бореться. Наприклад, з тими двома правоохоронцями, які здійснили тиск на дітей в Івано-Франківську, да? Ну, мені здається, це дуже швидко робиться. В кожній галузі, в кожному якомусь органі, в кожному колективі є негодяї. Ну, є вони, так. Да? І як питання, як ми зможемо їх вичленити? Якщо будь-яке управління, будь-яке підприємство чи будь-яка юрособа швидко вирішує ці речі, тобто і адекватно вирішує, і це публічно вирішує, тоді, очевидно, цих таких речей і не відбувається. Тобто люди розуміють, що на оце зло є якась протидія, і воно стає покараним, і тоді це все вирішується. Ну, в нашому випадку, в нас дуже багато випадків є, і ми взагалі живемо в суспільстві, де все видно вже. Ми зараз в такому часі, де будь-яку річ неможливо сховати, особливо ще навіть в цій структурі. Дивіться, чи була неадекватна або немиттєва реакція на ці виклики, які були останнім часом? По Кагарлику не було. Тобто була моментальна реакція, винні особи були притягнуті в певній мірі до відповідальності. Чому в певній мірі? Тому що вони не були засуджені. Тобто це вже не є питання органів слідства та дізнання, які звертаються з цим, а це вже безпосередньо, як спрацює судова система правосуддя. Да, система правосуддя. Другий момент. Вбивство хлопчика, да, коли двоє почали стріляти на дитячому майданчику і загинула дитина. І ставили Авакову опять-таки це в вину. Поліція зробила все повністю, вона довела справу до суду, вона відправила в суд. І суд одного посадив, другого посадив, двох звільнив. Тобто змінив запобіжний захід. Так? Тобто це є робота суда, це не є робота правоохоронної системи. Правоохоронна система повинна знайти, довести і відправити матеріали до суду. Висловити підозру, відправити матеріали до суду. Тобто от в чому питання правоохоронної системи. Вони не повинні нести відповідальність за притягнення до відповідальності. Ігоре, але тоді в такому випадку ми ж розуміємо, в чому полягає корінь зла. Чому тоді парламент, чому тоді комітети не б'ють в ці, будемо говорити, дзвони, що треба змінити, все-таки взятися за цю судову систему і навести там порядок? На тому тижні мали з колегами розмову стосовно діяльності Верховного суду України. І у всіх, в принципі, одностайна думка, говорю виключно зараз про Верховний суд, одностайна думка у всіх колег однозначна. Ми не чули жодним чином в останній час, рік, коли сформована була новий склад Верховного суду, про якісь умовні зашквари Верховного суду України, про хабарі, які ходять в Верховному суді. Чому? А є їм що втрачати? Ну, очевидно, на сьогоднішній день зарплата судді Верховного суду, ну, вона досить достойна. Відпускні досить-досить достойні. Пенсійне забезпечення архідостойне. І тому вони мають що втрачати. Система ваг і противаг. Ми повинні дуже серйозно питати, але ми повинні дуже забезпечити високий рівень життя цим людям. І тоді ми маємо право за це спитати. І в Верховному суді сьогодні у нас ця проблема вирішена. Ну, це робив Сингапур в свій час. Там була страшенні були довічні ув'язнення. Але скільки часу пройде, поки ця справа дійде до Верховного суду? Андрій, реформування системи правосуддя, на мою думку, це одне з основних завдань, які стоять перед нами. Але якщо ми зараз, відповідно до тих домовленостей або недомовленостей в лапках з МВФ, віддамо можливість сформувати Вищу раду правосуддя в руки наших іноземних партнерів або не партнерів, то скажіть мені, будь ласка, хто буде керувати судовою гілкою влади в нашій державі? Тобто ми повністю будемо залежні від, ну, ми будемо колонією. Я не можу з цим погодитися однозначно. Тоді наступне питання. А як вийти з цієї ситуації, що от зараз ми в такому стані, де дійсно державний бюджет не наповнюється, в нас тільки мінуси. Ми десь якісь соціологічні дослідження проводяться, десь влада намагається показати, можливо, не своє повне падіння там в бездну, але тим не менше це є і це відчутно по тому, як люди проживають у містах і селах. Тобто це все відчутно. Тут не потрібно робити якісь там дослідження і так далі. Яким чином тоді вилізти з цієї такої темряви і, ну, можливо, вести перемовини з кимось? Можливо, все-таки прийняти той офшорний закон? У мене є друг Саша Шевченко, ви знаєте так. Про нього. Да?
І він мені показує ділянку лісу. І подивиться, бачиш, оці от ростуть маленькі ялиночки. Їх не треба садити. Вони виростуть самі, якщо не чіпати ліс. От він само засіє це, вони виростуть, так, і буде ліс. Безперечно. Так само у нас все виросте, якщо дати можливість жити і розвиватися. Не чіпати підприємців. Дати можливість нормального інвестиційно привабливого клімату в державі. Але що треба зробити для того, щоб дати можливість? Оце питання в якісь не голосувати дурні законопроекти про кешбек і все решта. Ну як не голосувати? А от так не голосувати. Коли туди зайшли люди, які так от не голосувати, не розуміють, ну, хтось, за що вони голосують. Послухайте, ну все приходить з часом. Да? Понапрацьовували купу законопроєктів в турборежимі, може і в частково гарних, а може таких, які ніколи не запрацюють або задушать то мале підприємство, яке є. Ну, Андрій, ну який кешбек? Ну ти будеш отримувати 10% того, що будеш стучати на сусіда. Воно не працює. Так, це не в українських реаліях, повірте мені. Ні, це просто треба дати нормальні дайте, правила гри. А в меморандумі МВФ що записано? Новий податковий тиск, нова податкові навантаження, абсолютно ніяких льгот. Очевидний факт, але тоді, напевно, все суспільство має переусвідомити, що воно повинно платити податки, але податки воно повинно помірні платити. Значить, можливо, варто звернути на цю річ увагу, щоб дати можливість здихати тому малому, середньому бізнесу, а не так робити, як під час коронавірусу. Прийняли рішення, мовляв, ми вам там щось знімемо, якісь оподаткування, але якщо так розібратися, ніхто не отримає цих пільг по тій причині, що їх реально неможливо зробити. Там все так закручено, і поки воно ще зверху добіжить донизу, тут так поперекручують, щоб... Ми бідні. У нас нема подушки. В тому-то й вся біда наша. У нас нема подушки, щоб ми могли якимось чином дати можливість забезпечити те, що держава могла би забезпечити. Тобто Америка платила гроші, французи платили гроші своїм бізнесам, які простоюють, розумієте? А в нас вводяться зміни, подаються зміни до повітряного тарифу, які повинні сплачувати авіакомпанії, нагружаючи додатковим платежем авіакомпанію, враховуючи від певної ваги, в тому числі грузу, який вона перевозить, в той час, коли повністю зупинений авіаринок. Ну, ніхто не літає. Добре, а тоді оці от платні людям, які є в наглядових радах, тоді з державних підприємств, тоді от десь читаю, 580 тисяч зарплати буде мати у нас Саакашвілі, якщо я не помиляюся, на своїй посаді. Ну, можливо, це не готовий цього сказати. Але як може ця країна з такими мінімальними заробітними платнями претендувати і давати можливість чиновникам заробляти величезні кошти? Ну, це не вкладає в голові. Ну, давайте, ця пружина, яка зжимається, вона давайте розділимо наглядові ради державних підприємств, так, і там, де є частка держава, і інші наглядові ради. Добре. Тобто давайте. Інші наглядові ради – це бізнес, вони нехай собі встановлюють. Приватний, да, бізнес, робіть супер собі, що хочете. Так, а наглядові ради правило державних підприємств, але там, де є частка держави, ну, це теж не повністю державне. Погодьтеся. І вони приймають рішення, яку зарплату ставити їхньому керівнику. Питання ефективності номер один. Але на сьогоднішній день ми прийняли відповідний нормативно-правовий акт, який обмежив зарплати суддів, зарплати членів наглядових рад до 47 тисяч гривень, мені здається. А що ми маємо в результаті, скажіть мені? Ми маємо звернення Великої палати, Пленуму Верховного Суду України в Конституційний суд про те, чи взагалі конституційним був карантин. Ну, тут теж собі питання. Уявіть, якщо Конституційний суд вирішить, що карантин був неконституційним. А він, можливо, і буде. А що буде тоді? А тоді ми отримаємо колапс в державі. Uh-huh. Тому що кожен з нас, ну, мене туди не включаємо, тому що я не веду бізнес. Піде, да? До суду. Піде до суду і скаже, друзі мої, а яким чином я постраждав, я втратив за цей поверніть, час, будь ласка. Так. Тобто ми можемо вийти на колапс, взагалі державний колапс загальному. Тому прийняття будь-яких рішень, точкових, і під час кризи вони потребують подивитися, як воно ким може реалізуватися. Ну, і де право може, то, що ми говорили спочатку. Золоті слова. Тобто подумайте, перш ніж щось абсолютно сказати. Вірно. Чи зробити якусь дію. Абсолютно вірно. Пане Ігорю, оскільки ми десь так наближаємося до
осіннього періоду, і очевидно, що в нас будуть і виборчі процеси, хоча ми не знаємо, як вони будуть, теж така якась невеличка таємниця. Ні, що ж, все вроді би зрозуміло, яким чином. В якійсь мірі. Знову ж таки, децентралізація, оці процеси, для того, щоб проводити це, воно би мало цю конституційна норма має бути вирішеною, правда? Ну, якщо б все в ідеалі, то так. Так. Чи зможемо ми провести ті вибори? Ми зможемо однозначно провести вибори, з цим проблем немає, але нам прийдеться обирати як ОТГ, так і районні ради. З районними радами. От теж не зрозуміло. Повноважень. Без повноважень. Навіщо тоді вони? А тому, що не внесли зміни в Конституцію. Добре. А не може потім бути визнання неправомірними ці вибори? Ні, абсолютно. Тобто у нас є процедурні моменти. Вибори, якщо будуть проведені, то вони будуть проведені і повноваження будуть, скажімо так, делеговані. ОТГ отримують повний спектр повноважень. А районні ради і виконкоми обласних рад, вони не стартануть працювати до того моменту, поки не будуть внесені відповідні зміни до Конституції. Тобто ці зміни вже можуть бути після виборів? Однозначно, вони швидше за все таки будуть. Швидше вони не будуть ніяк. Щодо того внеску тим людям, які мають бажання стати мерами або стати там головами ОТГ. Зменшили критерії. Ну, ваша особиста думка щодо цих змін. В нас от Івано-Франківській області буде 5 районів, наскільки я розумію. Наскільки вони є виправданими, можливо, в сенсі, тому що, знову ж таки, це величезні кошти, які треба буде затратити на такі чиновницькі речі. Більше всього про цих змінах перелякався мій тато, сьогодні зранку дзвонив. Казав, скажи, будь ласка, якщо будуть змінені райони, він нотаріус міста Яремче, а інші там нотаріуси районні. І у нас зараз відбувається поділ адміністративно-територіальним устроєм, нотаріальні округи зраховані. Як буде далі? Я йому поки що не знаю, що відповісти, маю проконсультуватися. Але в будь-якому випадку ми спромоглися, що так і буде 5 районів, а не 3, як хотілося, і не 4. Враховуючи те, що ми, група Прикарпаття, яка є в Верховній Раді, ми обговорювали це питання, наполягали на те, що мають бути забезпечені забезпечені інтереси гірських територій, вони мають бути представлені окремим районом, це в обов'язковому порядку. А відповідно, якщо окремим районом, то відповідно під цей район вже можна буде там, можливо, якісь пільги для тих людей в гірських населених пунктах? Швидше за все. Але це буде питання проживання в якій місцевості. Тобто це вже вторинне питання. Для мене переконання районів, формування районів, воно повинно відбутися виключно на другому етапі. Ну, тобто ідея – це другий етап цієї адміністративно-територіальної форми. Після завершення децентралізації. Звісно, воно буде йти паралельно. Звісно, ми повинні зараз прийняти ці зміни в адміністративно-територіальний устрій, які зараз десь, в будь-якому випадку ми повинні стартанути з ними до канікул, тобто до середини липня. В будь-якому випадку ми повинні визначитися в частині формування дохідної частини, за рахунок чого буде утримуватися апарат цих рад. Тому що в будь-якому випадку якийсь певний апарат там буде, але вони не будуть мати ніяких субвенцій, не будуть мати ніяких засобів отримання доходу, окрім комунального майна, яке їм належить, і вони зможуть його передавати, наприклад, в оренду, це комунальне майно. Чи стане цього майна, чи є такі ради, які вже передали повністю належне своє майно в ОТГ і не мають цього майна для утримання. Оці всі, скажімо, цей баланс ми повинні за цей період часу внормувати. Я не можу зрозуміти, навіщо тоді, якщо в нас є в нас ОТГ, які мають прямі стосунки з Міністерством фінансів. Цього не буде до того, це залишиться пережитком цього минулого до того моменту, поки ми не внесемо зміни в Конституцію. Конституція каже, що вибори відбуваються так-то. І ми повинні ці ради сформувати. Якщо ми внесемо, я знову ж таки для розуміння наших глядачів. Якщо ми внесемо... Це бідлам, я прекрасно це розумію. Але змін до Конституції не встигли зробити, технічно не встигли проголосувати включення в порядок денний, відправку в КС, в Конституційний суд, повернення з Конституційного суду, голосування в першому читанні і тільки на другій сесії голосування в другому читанні 300 голосів. Ви собі уявіть, який це має бути складний шлях будь-яких змін до Конституції. Тому фізично по часу ми не встигнемо це зробити до жовтня. Тобто я так розумію, що оскільки ОТГ як такі не прописані в конституційні норми, відповідно мають залишитися райони, відповідно мають пройти вибори і тільки після того, коли ви внесете в Конституцію зміни, райони заберуться. Так,
Тобто зараз, якийсь період часу ці райони так, будуть існувати. І до того періоду часу залишаться обласні державні адміністрації. Mm. Тому що вони так само передбачені Конституцією, а виконкомів, скажімо так, виконкомів обласних рад там немає. Тобто виконкоми обласних рад і ОТГ є в одному законі, зрозуміло. А районні ради і обласні державні адміністрації є в Конституції. От буде паралельно. Поки не забереться, обласні державні адміністрації підуть геть, на їх місце має зайти префекти, префектури, а районі повинні піти в сторону. Зрозуміло. Що стосується виборчого, ви говорите, що є там вже щось нове, цікаве. Так. Що є по виборах? От які ми матимемо можливість очікувати вибори, які вони будуть збалансовані, не збалансовані, тому що говориться за якусь кількість людей в ОТГ чи в районі, де можуть бути мажоритарка, де можуть бути по списку, от якщо можна в декілька словах. Обговорюють питання щодо пониження кількості населення, де мають бути пропорційна система до 25 тисяч виборців. До другого читання хочуть все ж таки змінити і обговорюють питання 35 тисяч. Але це така інсайдерська інформація, вона поки що тільки обговорюється. Нічим не підтверджена. Да, вона поки що обговорюється. Додатково залучаються електронні засоби комунікації, електронна процедура можливості проведення державної реєстрації на вибори і подачі відповідних документів в електронній формі. Буде застосована додаткова процедура боротьби з двійниками. Буде вирішено питання щодо голосування на дому, додатково, щоб посилити, скажімо так, гарантії виборчого законодавства. Питання висування на голів ОТГ, питання висування партіями, питання прохідного бар'єру, в принципі, вони вже врегульовані, там немає ніяких необхідних змін проводити. Дякую. Пане Ігорю, можливо, є якісь речі, які пройшли повз мої вуха і, очевидно, десь не зафіксовані є. От що стосується законодавчих ініціатив, зокрема, ваших... Злодії в законі. Злодії в законі. Так, вори в законі. Так, є таке. І ще якесь... Зараз мені заб'ють штриху, що я теж за нього не голосував. І ще одне питання щодо батьківства, перепису батьківства. О, це фантастично. Це топ-новина, з якою мене вже просто розривають ці на шматки. Поясню, дуже просто. Ні, чому? Можливо, це питання важливе, але для воно людей, важливе немає... для того, для кого воно важливе. Абсолютно вірно. Для мене, і я надіюсь, для вас воно абсолютно не тягне абсолютно ніякої необхідності це робити. Але перший момент. Україна як держава програла справу в Європейському суді по справ людини. Звернулася людина стосовно можливості зміни свого по батькові і довела, українські суди всі відмовили, він дійшов до Європейського суду з питань прав людини і довів свою правоту в тому, що він має право змінити як прізвище, так і ім'я, і так має право змінити по батькові, тому що це є складова прізвища ім'я по батькові, це є основні елементи людини. І права людини на визначення ім'я, прізвище і по батькові, в якому випадку по батькові. Він був записаний в свідоцтві про народження зі слів матері. Угу. Тобто в нього фактично не було батька. І була людина, яка виховувала його все життя з двохмісячного терміну, який реально був для нього батьком. І він захотів, щоб в нього в паспорті було і в свідоцтві було його батько, його того людини, якою він визначає батько. Це перше питання. Друге питання, людина може якимось чином підвергатися тортурам зі сторони рідного батька і хоче змінити це прізвище. Тобто питань є безліч. І ми ж не кажемо «міняй по батькові». Ми надаємо можливість право людині це зробити в певних визначених законом випадках, в певній визначеній законом процедурі. І виконуючи при цьому рішення Європейського суду з прав людини. Тобто це не просто так було зроблено, що тут батько в чому... ми відмовляємося від рідного батька. Ні, не тут... в цьому. Ми говоримо виключно про юридичні аспекти, про природу питання цього. Питання виглядає таким чином. Чи не буде в цьому випадку зловживань тим людям, які захочуть десь, можливо, своє минуле, так би мовити, воно все закрити? В системних реєстрах воно повністю все просліджується. У нас зараз є державний реєстр актів цивільного стану, з нього інформація нікуди не дінеться. Тобто, якщо людина поміняла, тобто Звичайно, абсолютно. Зловживання як таких не може бути. Зловживання можуть бути.
зловживання можуть бути на виборах. Наприклад, на виборах появиться ще один Фріц Ігор Павлович. Абсолютно інший. Да, з іншого, просто з іншою датою народження. Дату народження поміняти не вдасться. Але враховуючи це, ми подаємо, подаємо цей закон і будемо його намагатися виставити на голосування в Верховній Раді, виключно після проведення виборів, щоб не було зловживання, щоб до того моменту ми вичистили процедуру якраз оформлення цих змін. Хоча чомусь наші люди подумали, що батько – це батько, і ми не маємо права від коріння свого відмовлятися. Шановні друзі, це абсолютно ідея була інша цього законопроекту. І цей законопроект, він декілька разів подавався на розгляд Верховної Ради, чи попередніми скликаннями Верховної Ради. Просто ми його реалізували. Тобто, якщо глибинно розібратися, то в цьому є сенс. Тому що дійсно є багато батьків, які мають право бути батьками і в документах, але або є батьки, які абсолютно не мають права чисто морально, чи чисто така моральна складова. Да. І ми з вами зачепили ще один закон про злодіїв в законі. Да? Абсолютно чисто популістичний політичний закон, який не містить процедури реалізації, який порушує основну конструкцію кримінально-правової норми. Але це комусь потрібно, правда? І я навіть не хочу собі придумувати, кому і для чого це може бути потрібно. Я не голосував цей закон виключно з правових підстав. На моє переконання, вказаний закон в першій редакції містив в собі взагалі незрозумілу норму, коли людину виключно за те, що він каже, я вор в законі. Да, до речі, фраза «вор в законі» українською має бути злодій в законі, а не вор в законі. Що це взагалі незрозумілі терміни, які взагалі блатні терміни ми вводимо в національне законодавство. Андрій, це дурно пахне. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про правову природу і як у нас сформований кримінальний кодекс, у нас є загальна частина і особлива. І все, що є в особливій, прямо передбачено в загальній. Тобто, якщо стаття 28 Кримінального кодексу України говорить про злочинні спільноти, і там описані, які злочинні спільноти є, а в процесуальній нормі, тобто в особливій частині, ми говоримо зразу, що за це буде, не обговорюючи, що це є. Розумієте? Це неправильно. І я подавав правки. Давайте збалансуємо закон і зробимо його правильно. Заберемо вор в законі, напишемо злодій в законі. Напишемо, що має бути об'єктивна сторона, яка підлягає в дії або бездіяльності. Тобто має бути склад злочину, він дуже простий. Є суб'єкт суб'єктивно, об'єкт об'єктивно. Він є по всіх злочинах. Давайте і цей злочин теж сформуємо так, як все. Вийшло те, що вийшло, і підтримка була цього законопроекту, люди проголосували, я принципово не голосував, доводив до останньої хвилини, навіть в Раді спілкувався з головою комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності з Денисом Монастирським. Ми вже довели з ним всі доводи, які тільки могли, він мені, я йому, але, ви знаєте, я маю вдома, я вважаю, найкращого фахівця. Правника, так? Да, найкращого фахівця, тобто ту людину, яка формує кримінально-правову політику в нашій державі, і який просто Алтом кричав, що цей закон не може бути прийнятий в тій редакції, безпосередньо в якій є. Не обговорюючи необхідність врегулювання цієї проблеми стосовно злочинного прошарку в нашій державі. Ігоре, ще мені скажіть таке. Очевидно, що зараз десь оця монобільшість «Слуги народу», вона в якійсь мірі десь така хитка. Чи відчуваєте ви це в парламенті? Тому що дуже багато є голосувань вже не таких, як це було в турборежимі. Це вже прояв, напевно, якогось досвіду в цих молодих людей, які прийшли у цих молодих облич? Чи, можливо, знову ж таки розуміння, що цю державу ніхто не побудує, якщо ми не побудуємо самі? Мені здається, що і так, і так. В певній частині, коли зайшли, і коли голосували, то на тих, хто не голосував, дивилися як на ізгоїв, на відщепенців таких. Не слух, а ворогів. Да, на мене так, в тому так. числі. Тому що я, як ви зауважили, що я не дуже, дуже не так голосую, як голосує фракція. Мабуть, просто людина читає. Але вмотивовано, Андрій, вмотивовано. Тобто я можу пояснити кожне своє голосування, кожну свою правку, кожен свій законопроект, який я подав. Це, до речі, важливо, тому що, знову ж таки, коли не буде порозуміння в людей, чому так відбувається, то очевидно... Зараз починають думати. Починають. Зараз починають думати, зараз починають зважувати на
те, що може, які наслідки можуть бути. Наприклад, останнє це було голосування закону 2040, законопроекту 2042. Це законопроект про безперешкодний доступ до провайдерів, до належного майна ОСББ. Провайдерами до майна. До майна, до ОСББ. І ми на фракції це питання обговорювали. Я висловив жорстку позицію свою і асоціації ОСББ України стосовно того, що цього не може бути просто так, безконтрольно. Очікаю. Має бути договір, має бути відповідальність, мають бути взаємні права та обов'язки. Mm-hmm. І правку наш колега Дмитро Чорний поставив. Я просто криком кричав: друзі, голосуємо за правку. Якщо б правка проголосована була, все було б гаразд. То все гаразд би було. Тобто закон, в принципі, працюючий. Але правку не проголосували, і потім за цей закон не проголосували як в другому читанні, так і не проголосували відправити його на повторне друге. Колеги, звісно, ті, хто, скажімо так, анонсував цей законопроект і просував його, вони трошки на нас образились. Але я маю переконання, що ми повинні чути один одного на стадії розгляду законопроєктів, на стадії роботи в комітетах, на стадії роботи у фракції, коли твої колеги тобі аргументовано доводять позицію, чому це не так. І не можна жодним чином сказати, якщо ти не подав правки, то ти не маєш права не голосувати. Ну так не буває, так воно не працює. Ми повинні дослухатися до один до одного. І чим більше ми будемо це робити і дослухатися один до одного, до фахівців в кожних галузях, до спеціалістів, які все своє життя віддали тому чи іншому напрямку правової роботи, то якість цих законів, які ми будемо виходити, з якими ми будемо виходити до людей, вона буде тільки кращою. А можливо, і нашим глядачам треба прислухатися до цих слів і обирати тих людей, які мають відповідний фах, які мають відповідний досвід, які мають відповідні знання в тій чи іншій сфері діяльності, і у нас тоді не буде таких невиважених або необґрунтованих, або знову ж таки законів, які суперечать попереднім законам, які прийняли там десятки років тому назад. Або вчора. Або вчора. Пане Ігорю, в принципі, в мене питання всі вичерпані, хоча до вас завжди є запитання, але на сьогодні, напевно, мабуть, хватить. Якщо є якийсь меседж для наших глядачів, будь ласка, ви маєте таку можливість. Дякую, пане Андрій. Враховуючи, скажімо, ту неоднорідність і ту різнобарність, якою представлена фракція «Слуга народу» в Верховній Раді, я хочу побажати своїм колегам, я хочу побажати і їх виборцям, і своїм виборцям завжди оцінювати роботу ваших обранців по результатах. А результати повинні бути тільки одні. Наскільки той чи інший законопроект, наскільки той чи інший закон, який вноситься народним депутатом, розглянутий комітетами і проголосований вашим обранцем, покращить саме ваше життя. Життя в державі надасть можливість легше переносити ті проблеми, з якими ви стикаєтеся в щоденному житті. Чутки ходять різні. Ініціатори розповсюдження цих чуток, вони так само є різні, і подейкуди ми не знаємо, хто є кінцевим бенефіціаром тої чи іншої новини. Тому, як правило, оцінюйте по факту, що то чи інше діяння цього народного обранця принесе користі саме вам. Дякую. Дякую, Ігор. Я тільки хочу доповнити трішки нашим глядачам, що нам вартує прикласти декілька хвилин часу, зусиль для того, щоб дійсно перевірити цю інформацію і переконатися в цьому, чи правильно проголосував той чи інший депутат, чи неправильно. Тобто, це дуже легко зробити. Трішки часу для того, щоб дійсно бути впевненим в правоті або не в правоті того чи іншого обранця на будь-яких виборах. Ігор, дякую. Хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас Ігор Фріс, народний депутат України, 84-й виборчий округ. Спасибі. Дякую. Пане Юрію, дякую за змістовну розмову, але хотілося б завершити наш ефір все-таки такою якоюсь оптимістичною ноткою, якщо можна тоді, або зверненням до наших глядачів. Я перш за все хочу побажати нашим глядачам міцного здоров'я, щоб ваші сім'ї обійшов коронавірус, щоб він не вплинув на життя і добробут ваших сімей і взагалі українського суспільства. І я впевнений, що все в нашій державі буде добре. Ми справимося з тими викликами, і політика політикою, але є
життя, є сімейне життя, воно продовжується, тому треба рухатися, робити ці речі. Спасибі, пане Юрію. Хочу нагадати нашим глядачам, Юрій Соловей, народний депутат 8-го скликання, директор Інституту європейської політики у нашій студії. Я дякую вам за присутність у нашій студії, а нашим глядачам за їхню увагу. До нових зустрічей. Спасибі. Я. Окей. Аж спутів. Я так розумію, що...